Територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. На вас, як на голів територіальних громад, покладається відповідальність за проведення змагань на шкільних і територіальних рівнях. Команди змагаються в таких видах спорту – черлідинг, футзал, баскетбол, волейбол, спортивне орієнтування. Вік учасників для кожного виду спорту різний. Він встановлений у регламентах, затверджених Міністерством молоді та спорту України та Міністерством освіти і науки України. Баскетбол – хлопці, учні 2008 року народження та молодші, дівчата 2010 року та молодші. Волейбол – хлопці 2009 року і молодші та учні 9 класів, дівчата 2009 року народження та молодші та учениці 9 класів. Футзал – хлопці, учні 2012 та 13 років народження. Черлідинг – дівчата, учениці 4, 5 та 6 класів. Спортивне орієнтування – хлопці та дівчата, учні 5, 6 та 7 класів. Реєстрація для участі у проєкті вже почалася на сайті Всеукраїнської шкільної ліги. Кожен заклад може обрати як один, так і 5 видів спорту, щоб сформувати команди. На наступний рівень переможцем переходить команда класу, а не збірної команди школи з виду спорту.